купатися в морі тимчасово не рекомендовано. У Держспоживслужбі заявляють, що після рясних опадів 12 та 13 червня в акваторію одеських пляжів потрапила велика кількість поверхневих вод. Фахівці просять відпочивальників утриматися від купання на пляжах найближчим часом через загрозу поширення захворювань, які передаються водним шляхом. Також працівники служби запевнили, що повідомлять, коли ситуація в морських водах нормалізується.